Не на знаках. Не на знаках. Не на знак. Майно це має залишитися. Де заява власника? Покажіть заяву. При чому заява? Де заява власника? Чого ви говорите заяву? Державні знаки. Як на кожній? Державні написано. Давайте я вам покажу. Покажіть. Що на рекламі будь-якої підприємства не можна розповідати. Про благоустрій? Так, є колективне фото. Немає значення. До об'єктів благоустрію віднесено. Інформація для працівників міліції. Працівники, шановні працівники міліції, інформація для вас. Даний пакет документів, який ви принесли, він стосується лише підприємств комунальної власності. Родинна ковбаска – це є приватна власність. Відповідно, всі документи, що ви зараз показуєте і зачитуєте, вони даного підприємства не стосуються. Ви проінформовані, тому, будь ласка, не заважайте проводити екскурсію. Це є власністю міської ради. Це має власник подати. Не виявляється власником. Бізнес на крові. Перша точка відбула. Йдемо далі. Ні. А так ви його не маєте права чи бачити? Маємо. Не маєте. Шановні пенсіонери, дякуємо за чесно виконані обов'язки.